en Ruwaiyasan. Или гениальный американский гиперреалист, или у него такая картина, как девчина за кисейной портьерой, абсолютно уже, говорите, нога. Вот. Довгонога, тонкогорла герла, скрипка Бога, у стуні не умерла, білки і пінні, створи пенюара, білки дні, небо, обріг, хмара, герло, пізорею золотою, сяєш ти святою, наготою, пахнеш снігом, золотом, нектаром, перса, мов сніги Кіліманджаро, золоте і чорне, і гаряче, тільки довго, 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 кінь купує скаче.